Слава Україні! Ситуація в Одесі та Одеській області і надалі залишається контрольованою. Сили оборони Одеського оборонного району виконують завдання за призначенням, перш за все, оборонного характеру. Обстрілів не було. Що стосується угруповання ворожих кораблів в Чорному морі, вони продовжують блокувати акваторію Чорного моря для цивільного судноплавства. Щодо своїх бойових завдань, то вони ізолюють райони, де йдуть активні бойові дії на Чорноморському та Азовському узбережжі, та ведуть розвідку, відповідну розвідку наших територій. Також ворог намагається проводити повітряну розвідку. Що стосується тиску, перш за все, психологічного, то до цієї бойової операції, інформаційної бойової операції, залучені підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій армії Російської Федерації. Мова йде, перш за все, про фейки, вкидання, які мають на меті посіяти паніку серед одеситів, мешканців регіону, щодо ситуації та викликати недовіру до командування Збройних сил нашої держави та до Збройних сил України в цілому, в тому числі тероборони, Національної поліції, Національної гвардії та інших структур. Не ведіться на фейки, будьте уважними, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Постійно вам про це говоримо. І нагадую, що не буває навчальних повітряних тривог. Ви знаєте, що робити, як робити. Треба поводитися чемно і пам'ятати, що Одеса хоч і не перше, але не друге місто в Україні. І Україна понад усе. І тоді всі ми будемо не лише в безпеці, а дійдемо усі разом до перемоги. Щоб наша з вами спільна чорноморська усмішка була на обличчі кожного українця. Слава нації! Смерть ворогам!